Нарешті добрався я до пасіки. Чуєте, дзвони в церкві. Дзвонять свято сьогодні. Трогать пасіку не буду. По справах їхав поряд. Вирішив заїхати. Ми такий невеличкий ролик знімемо. От. Щось скажу. Потім буде час, покажу, аби була погода. Так, відкачали ми гречку із золотарником. Скільки не було, але все ж таки верес. От. І, як кажеться, в анекдоті приїхав поручик Ржевський і почалась настоящий розврат. Так і в нас. З пилком прилетіло. Притомлено. Ось такі бліджівки у нас. Очки. Бачите, тут ще не всі повідкривав. Йду через нижній люток, де більше, де менше бджоли. От. Ну а я до чого? Тільки відкачали. Ну, слава Богу, на тому, після того я і не дивився. Пішов взяток із золотарника. На гаражі там 4 вулика, бачили. От, залилися. Тут 50 на 50. Сказати точно не скажу, скільки принесли, не дивився. От, і після того, як взяток закінчився, пішла прохолодна погода. І з дощем, як кажуть, єврейські чи жидовські кучки. От, ну, цим моментом скористався я. Вдень перевозили пасіку із гречки, а потім перевозили на другий день. Ну, за 2 дні вложилися. А потім перевозили вже пасіку з лісу. Перевезли, там небагато, одна ходка. От, якби так. Що хочу сказати. Сьогодні вулики лізти не будемо. Думаю, ще буде час, бо я не збирав їх взиму. Ну і ці, що не розпоясані, це вони тут поміж рядами теж стоять. Це все йде з лісу. І про що ми чайок? Про що ми поговоримо сьогодні? Поговоримо про те, про роботи осінню. Осінню робота у нас заключається обробити від кліща, перевірити наявність кормів, от, скласти в зиму, кому потрібно закормити, от, не дати на пасіці, не допустити, точніше сказати, створення нападу. Бджілки літають, гарно літають, прохолодно. Сонце вийде, можна в футболці ходити. Щоб не створити напад і лишню шибушню на пасіці, не залишаємо рамок маломедних, всяких рамок не залишаємо на пасіці. Не на секунду. Зараз беззяточний період. Це сьогодні 27 вересня. Беззяточний період. Вже пилок несуть, це не нектар. Це хіба що десь гірчиця може цвісти, то це гибель пасіці буде, якщо десь цвіте. Докормлюємо, ніде не розливаємо, не залишаємо сироп. Не залишаємо відкриті вулики. Огляди в день. Ніби не сильно активні, але оглядати вже в таку пору не можна. Оглядати потрібно рано вранці, коли пасіка не активна, і ввечері, або при більш низьких температурах. Можна було це робити 2 тижні, але мжичка, дощ
От, це все діло не давало. Вчора я був на роботі, сьогодні можна було працювати, але по-перше свято, по-друге, ну, обід, поки я свої справи в ОТГ подав на дотації, от, поки все те поїздив в ОТГ, в сільську раду, от, то вже обід. Льот десь іде, бджола летить, ну ви бачили, що із пилком приходить бджілка, не масово, але йде це погано. Що в моєму випадку? Мені потрібно зняти утеплення. А утеплення я знімаю охолоджую гніздо. Вон, теж пішли з пилком. Зняти утеплення, забрати плівку. От, можна положити полушки. Я щось, ну, як є, то кладу, немає, то немає. От, кому потрібно, закормити. Дивіться, закормочка. Яка сіренька бджола. Гарненька. Закормку, якщо робимо, то зжимаємо гніздо, скільки обсижують. І я, якщо закормлюю, я любив зразу залить його, якщо сім'я сильна. Скільки потрібно ранок лишається. Заливаємо, ну, ставимо великими порціями 3-4 літри. Ну, от, можна і 5, бо я кажу, рідко їжджу. Заливаємо гніздо, щоб менше було матці де працювати. Якщо, так як я останні роки не закормлюю, тільки ото лісових даю їм сиропчик, от, то ми робимо простіше. Поки вони не залили гніздо, ми даємо 3-5 літрів, вони під'їдають, вверх підбивають і далі підносять золотарник, підносять цей верес, ну, тобто, щоб було розбавлено. Поки обльоти вони їдять те, що принесли, поки зимою, щоб їм налегшено йти на каз з сиропом. От. Якщо ви жабка тут от із пилком знизу. Якщо ви не встигли закормити, то краще кормити, як говориться, краще пізно, чим зовсім не кормити. Але в таку пору краще давати невеличкими порціями, поки тепло. Коли похолодає, то вже, ну, не так беруть. Сильніші сім'ї беруть, слабші сім'ї можуть взагалі не брати. Таке. Що ще можна розказати? Бачите, літають. Ну це з лісу. Тут льотки не відкриті. От. Це он з ремнями ще. Це остання партія, я ще після того не був. Ті, що були, це відводочок. Тут відро з соломою стоїть. Тут це він тут на місці був. Нападу немає. Льотки всі навстіж. Сімей більше 50. Плюс там відводки в шестирамочниках. От. Є ще пасіки. Тут поряд знову з пилком прилетіло. Таке. От. Бачите, широко. То тільки коли холодно, оси до шершні можуть надокучати. І якщо сім'ї закормлені, є корма, так вони не будуть шнирити по чужим вуликам. Тобто це не тільки ваша проблема, а це проблема і сусідів.
Якщо у вас пасіка голодна, вони будуть лізти наглим образом і будуть спричиняти бійки. Бачите, взагалі без бджоли. І саме вон тут. На голову сідає якась бджілка. Це 2 вулика стоїть, будемо переселяти в лежак. Тут відводочки. Ну, от вони щось не розвилися. А в лежаку чогось постійно пропадали матки. От. Відтоді я зробив одну сім'ю. І щось там теж не пішло. О, який яскравий пилок. Одна бджілка, і вон друга прилетіла, третя трошечки має. От. Я завжди роблю на весну, ну, з весни забираю сім'ї, як вони набирають біля 10 рамок, вивожу на ріпак. Вони далі працюють як звичайні сім'ї, а тут, пішла теж із пилком, а тут працюють на розвиток, відводки розвиваються. На весну все повторюється, я звідси забираю бджолу, пересаджую в якийсь вільний вулик, ні десь підкріплюю. Ну, якби так, вступ невеличкий зробив. Будемо робити роботи, буду все показувати. От, бачите, бджоли взагалі нібито немає. Прилітає десь 1-2. Ті, що в тіньку стоять, ті менш активні. Сміття виносять, падають. О, і на мене падають. От, ну, таке. Сонце виходить, ті, що по центру, працюють краще. Таке от. Ну, ще покажу вам. Моя Еводія, було 3 штуки, одна загнулася, одну затоптали, надії не було, ну вже вона от до 3 метрів. От я, а от вона вище, мабуть, руки. Утеплював, снопи брав. Ну, не знаю, зацвіте, не зацвіте. Було 3 штуки. Тут у нас затінена, правда, але якщо має зацвісти, ось такий декоративний кущик. Ну таке от розказав трошки. Чи буде час знімати це все діло, бо приїжджаєш, вуликів 5-7 зібрав до кущі і вже починається погодка, льот, починається за тобою ходити кругами. Якщо, кажу, потрібно докормлювати, то невеликими порціями, зараз краще давати, але частіше. От, гнізда утеплення будемо забирати. Кого потрібно, може буде об'єднати. От, будемо бачити по місцю. Чому я не скорочував після відкачки? Тому що кожен рік у нас буває приємні такі речі, як бджола заливає повністю гніздо сама. Вона заливає і тоді я пускаю, скільки вони обсиджують. Ну, якби ви бачили, заставні. Холодна зимівля без заставних. В мене заставні — це медові рамки, криючи клуб. А лишні додаю тій сім'ї, де можливо не донесли, маловато, чи відводку. От, в цьому році все набагато тут тяжче. Не знаю, ті, що в місті, то підзалили гарненько, розплоду там, мабуть, вже й немає. Що тут буде, побачимо. Ну, не сьогодні. Я думаю, що буде якийсь відосик. Так що до зустрічі. А ми насолоджуємося ароматним чайком в таку сонячну осінню погодку.